Доброго ранку, 9:15 за Києвом. Розпочинаємо наш інформаційний день програмою «Опорі». Працюю для вас я, Марина Рева, і зараз про головні новини цього ранку. Розглянуть наступні спільні кроки для остаточного знищення ісламської держави. Державний департамент Сполучених Штатів Америки скликає позапланову зустріч міністрів закордонних справ країн-членкинь коаліції з протистояння ІДІЛ. Вона відбудеться у Вашингтоні 14 листопада. Я нагадаю, неділю Дональд Трамп заявив про успішну операцію американських військовиків у Сирії, під час якої ліквідували лідера терористів. 98 людей загинуло, 10 вважаються зниклими безвісти. Такими є оновлені дані щодо кількості жертв тайфуну Хагібіс, який прокотився територією Японії. Про це повідомляє японське громадське телебачення. Там також зазначають, матеріальний збиток від стихії перевищив 1,5 мільйона доларів. Понад 3 тисячі осель залишаються без водопостачання. За справу Сергія Семочка взялося Державне бюро розслідувань. Генпрокуратура забрала провадження в СБУ, повідомляють українські новини. Я нагадаю, Служба безпеки почала розслідування щодо екс-заступника голови Служби зовнішньої розвідки ще у жовтні минулого року. Справу порушили за статтею «Державна зрада». У дружини колишнього розвідника виявили російське громадянство. Долар подешевшав на 11 копійок, євро – на 17. Національний банк зміцнив офіційний курс гривні. Згідно з даними на сайті регулятора, вартість американської валюти становить 25 гривень 7 копійок. Курс євро знизився до позначки 27,79. Зеленський та Богдан на засіданні фракції «Слуги народу». ЗМІ повідомляють, що президент закликав депутатів не розхитувати човен та сказав, що в партії має бути порядок. Як повідомила у Фейсбукові заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук, цитую, «жодної секретності, скандальності не було». Кінець цитати. Фракція ще раз проголосувала за те, що не ходитиме на російські канали. Також розглядали питання В'ячеслава Медяника. Він пройшов поліграф, і результати свідчать, що грошей він ні в кого не брав. За словами Кравчук, найдовше обговорювали питання податкового комітету. Відвертий діалог і поліграф зняли багато підозр. Вона наголосила, що корупційні майданчики і посередники все одно зникнуть. Відповідний законопроект розглянуть на комітеті і внесуть у зал. Також фракція обговорила візит президента в Золоте, становище на Донбасі і реакцію деяких політиків на зустріч Зеленського з ветеранами. Як заявив перед засіданням народний депутат Святослав Юра, аж цьому мають надати оцінку правоохоронні органи. Це питання викликало увагу правоохоронних органів, бо це неприйнятно такі речі собі допускати і так позиціонувати дискусію з президентом в принципі. Ми маємо бажання країни, щоб вона була разом зараз, а хтось обіцяє вбити президента країни. Це неприйнятно. Саме через це різні ходи можуть думатися, але зі сторони правоохоронних органів. А політично, чим більше ми це говоримо, тим більше ми підсилюємо меседж цих товаришів. І тому я би краще сказав просто, що це неадекватно, і дав би їм більше казати неадекватності. Ну і також стало відомо, що з'їзд партії «Слуга народу» відбудеться 10 листопада, а після цього розпочнеться активна розбудова політсили. Теми дня, які на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії у цій годині. Це Ярослав Телешун, кандидат політичних наук. Добрий ранок, пане Ярославе. Ну, звичайно, що всі ми чекали, всі представники ЗМІ чекали цієї зустрічі фракції «Слуги народу», тому що тиждень попередній він відзначився щодень, певно, такими гучними подіями, як той поліграф. Почали з пісень, знаєте, а закінчили поліграфом. Всі очікували якихось, певно, кардинальних рішень вчора, бо навіть йшлось мова про те, що деяких депутатів, можливо, навіть буде, знаєте, говоритись про те, що їх будуть позбавляти мандата. Як виявилось, такого не сталося, всі залишились при своїх портфелях, при своїх статусах, але які ваші оцінки ось такої зустрічі, кажуть, президент був досить різкий в своїх висловлюваннях?
Ну, там насправді ми можемо лише аналізувати з доповідів і окремих постів депутатів, що були на фракції, тому що звичайно вона була все-таки закрита, були представники лише депутатського корпусу даної політичної сили, представники Офісу Президента. Тому ми, звичайно, маємо, знаєте, через певних таких посередників інформацію, що там відбулося. Бо за різною інформацією, знову ж, конфлікт, бачите, який піднімався, зокрема, і щодо фінансового комітету, тут піднімався не тільки зі сторони пана Президента, а зі сторони самих народних депутатів. Тут якраз, якщо брати зовнішню складову, яка достатньо активно обговорювалася минулого тижня, вже початку цього, щодо того, що там, чи починає дробитися фракція, чи ні, тут виникає інше питання. Утворюється в самій всередині політичній силі, так знаєте, поняття, як вакуум довіри між представниками однієї політичної сили. Якщо виник взагалі такий конфлікт в межах однієї політичної сили, в межах одного комітету, то, по-перше, виникає питання, по-перше, ефективності цього комітету, а по-друге, наскільки народні депутати навіть однієї політичної сили здатні довіряти один одному, тому що ми розуміємо, що кожен депутат не може просто прочитати і вивчити всі законопроекти, які йдуть. Тобто він повинен довіряти все рівно в певній межі своїм колегам. І тут, якщо виникає недовіра на рівні однієї політичної сили в одному комітеті, виникає питання, а наскільки вони можуть взагалі довіряти один одному. Пане Ярославе, ну тут довіра один до одного, але ще тут і стоїть питання, як на мене, довіри президента до фракції, да, яку так чи інакше з ним пов'язують. І ну, те, що він приїжджає загалом, да, на таку зустріч народних депутатів, те, що він ясно має там перше слово, знаєте, і закликає їх до дисципліни і все таке. Те, що він каже своїм депутатам, всі мають пройти поліграф, ну, ті, які в фінансовому комітеті безпосередньо. Стоїть питання сьогодні довіри між народними депутатами, які, знаєте, як кажуть, обрались як інструмент для того, аби пан Зеленський мав змогу працювати ефективно і президентом, власне. Тут говорити про довіру навряд чи можна було б повністю, 100%, що навіть на момент обрання вона була. Тут питання в тому, що йде розкол все більше і більше. Чи є ця довіра, чи вона повністю нівелюється? І якраз, от, як я, на мою думку, ті заяви пана президента, коли він вимагав, що всі депутати даного комітету пройшли поліграф, це спосіб згладити ситуацію. Тому що, по суті, за розвитком конфлікту, якщо ми спостерігали, ми бачили, що одні народні депутати, зокрема, голова комітету, заявив на інших народних депутатів. І президент, і офіс президента став на сторону одних з них. І, по суті, виходить дискримінація з цими, наче, президенту не по шляху, скажімо так, політичної діяльності, з іншими на шляху. І, звичайно, така спроба підняти питання, щоб всі пройшли, а вже не окремі народні депутати, то, звичайно, це спроба дещо нівелювати той конфлікт і розкол, який є. Проте ми бачили заяв, зокрема, тих 11 народних депутатів із «Слуги народу», що вони багато в чому не задоволені. Не задоволені не тільки самим питанням комітету, тому що вони підняли, що взагалі повинно бути перезавантаження керівництва комітету. Скільки і ставленням пана президента до них. Тобто ті сумніви, які виникли, тобто не проблема. Да? Ми ж розуміємо, що той чи інший народний депутат може голосувати по-своєму. Це не є проблема. Головне, щоб була б аргументована позиція, чому вони не підтримують той чи інший законопроект. Ми ж бачимо, що в них яка була от позиція у тих 11. Дивіться, але ж будуть такі принципові документи, за які, які там, до прикладу, президент називає невідкладними і за які однозначно йому потрібна більшість, де йому потрібна ключова кількість голосів. Тоді тут як? Що значить, знаєте, має право кожен сам? Ви ж бачите, вони достатньо обережно в своїх тезах були. Вони сказали, що вони не проти ідеї якраз, щоб ліквідувати ці ділянки тощо. Там було питання в тому, що вони не погоджувалися формою реалізації цього законопроекту. Тобто чисто усно на словах вони всі підтримують цю законодавчу ініціативу. Зовсім питання форми реалізації цієї законодавчої ініціативи. І вони гралися на тому, що вона не досконала. Давайте переробимо, тоді ми її без проблем підтримуємо. Звичайно, це певна гра для народних депутатів, певна, але в той же час вони мають право на це. Як ви думаєте, тема з поліграфом, вона вже на цьому тижні вщухне, чи буде ще, враховуючи те, що, ну, певно, щось сказав і з цієї тематики пан Зеленський вчора на зустрічі народним депутатам, але я так розумію, що ну, до позбавлення там мандата справа не дійшла. Тобто, чи зможуть вони все всередині фракції, це, знаєте, якось загасити це полум'я, але ж тут ще варто згадати про те, що в САП все-таки зареєстрована справа.
Ну тут, знаєте, я думаю, що з поліграфом ситуація залишиться, просто вона залишиться вже не в публічній складовій, тому що зрозуміло, що публічна складова і, знаєте, ось карнавалізація моменту політики навряд чи вже подобається суспільству, тому що суспільство втомилося. І це буде просто переведено в площину саме розслідування антикорупційних структур і органів. Тобто, можливо, далі буде перевірка народних депутатів всього комітету, але вже не в публічній складовій. І, звичайно, в зв'язку з тим, що воно зареєстровано, повинно бути доведено до якогось логічного завершення. Тому вже повністю відмовитися, сказати, ми самі вирішимо це питання, навряд чи вийде. Яка ваша позиція? Ну, тут треба, знаєте, якось тонко так поставити запитання. Я з приводу того відеозапису пані Федини і її колежанки пані Звіробій. Вчора ось ми пана Юриша чули про те, що будуть звертатися вони до правоохоронних органів. Для кого це, в першу чергу, репутаційні втрати, іміджі? Ну, тут, знаєте, щодо перевірки, безперечно, повинна бути перевірка. Заодно подивимось, як діє зараз процедура, якої немає, тобто імунітету депутатського, наскільки це дасть можливість притягнути або не притягнути до відповідальності конкретного народного депутата. Щодо цієї ситуації, то тут, знаєте, іміджові втрати є в обох сторін. Мені інколи взагалі складається враження, що мається на увазі після поїздки пана президента в Золоте, його розмови, які були певні іміджові втрати після опублікованого відео. І тут, коли з'являється заява іншого народного депутата від політичної сили, то тут, знаєте, завжди складається враження, що в Україні у нас йде у політиків гра в піддавки. Тобто, якщо інша сторона десь проколовалася, то її опоненти намагаються дати свою можливість, щоб інша сторона реабілітувалася. Тобто, справді виникає питання, чи вони хотіли підірвати імідж, чи, ну, чий імідж, точніше, свій чи своїх політичних опонентів. Бо поки що мова йде, напевно, підривання свого власного іміджу. Ну і ще хочеться поговорити з вами сьогодні. Цей тиждень він пленарний. Планується, що він буде досить насичений. А Верховна Рада сьогодні, до прикладу, розгляне законопроекти про надання статусу та соціальних гарантій окремим особам із числа учасників АТО та щодо забезпечення особистого голосування народними депутатами. Про це йдеться у порядку денному парламенту. Крім того, обранці мають розглянути у вівторок іще понад два десятки проєктів законів, зокрема про зміни до Кримінального кодексу, про прокуратуру щодо удосконалення системи поводження з небезпечними відходами та про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю та дитинства та дітям з інвалідністю. Я нагадаю, раніше голова Верховної Ради Дмитро Разумков анонсував перехід парламенту на більш планову роботу. Про це він заявив під час засідання Погоджувальної ради. Щоправда, при цьому спікер наголосив, що це не означає, що Рада працюватиме повільніше. Ну, тобто, фактично, я так розумію, відмова – це відмова від турборежиму. Ну, знаєте, з одного боку відмова від турборежиму, а з іншого заява, що це не значить, що Рада буде працювати повільніше. Тут, напевно, просто вже і самі депутати, зрозумівши, де вони опинилися і в якій ситуації, вже починають просто замислитись, більш детально аналізувати будь-яку свою діяльність і діяльність своїх колег. Тому, звичайно, на це треба час. Ну, дивіться, там же ж і з Кабміну закликали якось працювати більш ретельніше над законопроектами. Ну, безперечно, то, знаєте, Кабмін просто був такою лінзою суспільних западів, експертного середовища, засобів масової інформації, які казали, що швидкість – це добре, бо, безперечно, є нагальні питання, які повинні вирішити швидко. Але в той же час не варто забувати про якісний показник. І тут якраз Кабінет міністрів виявився тією лінзою, через яку була направлена ця інформація до Верховної Ради. Ну, і в кінці, бачите, висновок як резолюція, що вони таки узгодили і будуть більш уважно ставитись і готуватися до підготовки того чи іншого законопроекту. Скільки понад два місяці пройшло вже, да, відколи працює новий парламент, і по початках їх звинувачували в тому, що вони голосують проекти законів, які не направлені на там покращення життя українцям, да, які не соціально орієнтовані, а які там такі виконання їхніх обіцянок, да, ну якось так там про недоторканність, там імпічмент, таке інше. Чи можемо сказати, що вже нарешті починає парламент працювати на українця? Ну, знаєте, зняття недоторканності – це теж робота на українця. Тобто, звичайно, це не значить, що обов'язково вимірюється. Казали, що це не першочергове, це можна було б зробити і пізніше. Це не першочергове, але це була обіцянка політичної сили, тому вони виконували. Плюс ми розуміємо, що громадяни України, як мінімум, якщо не матеріально задоволені від рішень Верховної Ради, то чисто психічно, психологічно просто задоволені від того, що були зняті такі гострі проблеми, про які 28 років політики наші розповідали, але їх не виконують. Тобто тут такий же момент
них є. Звичайно, просто якщо ми говоримо про не косметичні зміни, хоча і вони серед них були дуже важливі, а про реальні такі ґрунтовні зміни діяльності самої системи, то звичайно тут просто є потреба в часі, і їх не можна прийняти в швидкому порядку. Треба детальний їх розгляд, активна комунікація не тільки в межах депутатського корпусу, а й з експертним середовищем, середовищем засобів масової інформації, громадськими активістами тощо. Тому, звичайно, тут є абсолютно логічним перебудування з одних рейок роботи на зовсім інші. Ми ще обов'язково трохи пізніше поговоримо про один із законопроєктів, який сьогодні буде розглядати Верховна Рада, про надання статусу учасника бойових дій добровольцям. Але до іншого, ось я так дивлюсь перелік і бачу, що 2047 немає в тому переліку. Це саме той законопроєкт, через який народні депутати були вимушені проходити детектор брехні. Натомість деякі експерти кажуть, що чим довше тягнуть з винесенням цього документу у Верховну Раду, тим більше коштів заробляє та людина, яка нібито є отим схемщиком, да? Тим, хто бенефіціаром, який сидить на цій історії заробляння коштів. Чому відкладається той документ? Ну чому було його вже не допрацювати і не винести на цьому тижні, щоб зовсім нівелювати цю історію? А тут питання просто, якщо допрацювати, то треба вирішити перш за все проблему, яка назріла в фінансовому комітеті. Тобто, якщо ми виносимо, навіть якщо він допрацьовується і виноситься без жодних рішень, будь-то антикорупційних органів, будь-то рішень фракції на розгляд самого комітету, то абсолютно може виникати класичне питання, по-перше, чи проголосують народні депутати, бо ми розуміємо, що вони зараз розділилися і в них абсолютно є позиція. І навіть якщо непогана ініціатива, то вони можуть просто її банально не підтримати. А по-друге, у суспільства можуть виникати питання. Якщо проблема не вирішена, а вони все рівно голосують за цей проблемний законопроект, там, чи знаття, чи не знаття, то наскільки він буде, там, скажімо, правдивим і відповідати інтересам громадянина? Натомість, на минулому тижні буквально ми мали розмову в цій студії з народним депутатом від «Слуги народу», і він казав, що є така ймовірність, що може і на цьому тижні, знаєте. Тобто, в чому питання я до того, що які питання вирішуються, можливо, навіть підкилимно, знаєте, чи тягнуть спеціально, бо є такі думки, що, можливо, знаєте, їм гроші пропонували за те, щоб просто потягнути цю історію. Що може відбуватися насправді? Тут, я думаю, що, напевно, не підкилимно, розумієте, просто зараз дуже велика увага привернута суспільства до цієї проблематики, тому тут, напевно, йде просто допрацювання цього законопроекту, щоб потім, коли вже винеслось на розгляд комітету, щоб не було жодних питань. Тим паче, що пан Арахам і інші заявляли, що незалежно від рішення комітету, цей законопроект буде винесений до стін Верховної Ради. Тому, звичайно, тут буде просто спроба зробити таким законопроект, щоб він був, знаєте, як зірець, щоб не було жодного питання у суспільства, у різних структур до даного законопроекту. І тим самим зняти це питання з порядку денного. Працюватимуть на цьому тижні народні депутати над змінами до Кримінального кодексу і над законопроектами про прокуратуру. Що цікаво, про прокуратуру. Там в самому розпалі та реформа проходять переатестацію прокурори. Кажуть, що не всі успішно, навіть ті, які з відомими прізвищами на всю країну. Як вам такі зміни в цьому відомстві? І які сподівання ваші на цю реформу, тому що реформується вже не вперше. Тут принципово важливо, щоб це не було фасадно, так як попередні рази. Тут головне навіть не те, щоб фасадно було, щоб не було у нас реформа заради реформи. Щоб був кінцевий результат у вигляді ефективного і справедливого, скажімо так, правоохоронної функції Генеральної прокуратури і прокуратури загалом. Тут питання, знаєте, в переатестації, що там хтось не здав, щось не здав. Ми, я думаю, зможемо побачити результати її лише. Там не хтось, там понад сотня людей. Тут, знаєте, питання в тому, що, можливо, вони тест не здали. Тут питання, чи зможуть вони так звано перездати вже потім в судах. Бо ми розуміємо, що багато з прокурорів апелювали до того, що закон і умови переатестації, вони є неконституційними, взагалі не відповідають чинному законодавству України. Тому, звичайно, будуть спроби оскаржувати в судах. І, судячи з усього, є передумови для масового оскарження в судах і повернення там їх на посади з компенсацією грошей, як ми вже маємо досвід. Звичайно, тут є загроза, але подивимось, час покаже, наскільки це було ефективно, або, як ви правильно зазначили, лише фасадна реформа. Це підірве загалом довіру до
до нової реформи, до цих нових змін? Оце історія з судами, якщо ви з'явиться. Щодо, знаєте, довіри, з урахуванням того, що в нас і так невисокий рівень довіри загалом до правоохоронних органів, і тим паче до прокуратури, знаєте, згадується цитата з одного фільму: «Все, що померло, померти не може». Угу. Це той випадок, якщо довіри вже в суспільстві немає, то навряд чи воно кардинально може змінюватись після чергової спроби. Я хочу зазначити, пане Ярославе, що просто ця команда, яка зараз пройшла в прокуратуру, сказала, що вони хотіли би стати тим керівництвом ГПУ, яке відродить довіру до самого відомства, да, і будуть над цим працювати. Саме тому вони просіюють усіх і прокурорів там на доброчесність і таке інше. То тут питання, за рахунок чого вони будуть це робити? Можливо, варто би це робити хоча б за рахунок розкриття тих всіх резонансних справ, які вже роками там висять в тій Генпрокуратурі? Зокрема ж, пан президент з зустрічами з різними правоохоронними органами і антикорупційним постав задачу, що до 1 листопада повинні звітуватися свою діяльність. Тобто, так, я думаю, що в найближчий час, в найближчий час вже побачимо, які там є результати і наскільки вони ефективні. Тут питання, розумієте, просто якщо ми говоримо про довіру, довіра відновлюється тривалий час. Тобто, зрозуміло, що і процес перезапуску діяльності прокуратури – це процес не одного дня. Угу. Процес відновлення довіри, він ще довше. Це легко втратити довіру за день, тиждень, місяць, півроку. Достатньо швидко. Відновити її… Роками втрачали цю довіру. А в нас, так, це системна була робота протягом 28 років. Зовсім інше відновлення. Це зрозуміло, що питання навіть не одного, я би сказав, генерального прокурора. Тобто, зрозуміло, це повинна бути системна робота з невеличкими кроками по відновленню довіри громадян до даної структури. І давайте знову поговоримо про роботу Верховної Ради. Повернемося до того документу, який сьогодні будуть вони голосувати для багатьох українців. Він дуже важливий. Зараз пояснимо, чому. Добровольці, волонтери та народні депутати всі зустрілися вчора в офісі президента та обговорили законопроект щодо надання статусу та соціальних гарантій представникам добровольчого руху, учасникам АТО та ООС. Голова держави визначив документ для розгляду Верховною Радою як невідкладний, повідомляють у прес-службі президента. Законопроект визнає добровольців і волонтерів і впроваджує механізм, відповідно до якого людям, які захистили наш кордон у 2014 році та на початку 2015-го, надається статус учасника бойових дій. Так заявила голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Наразі документ підписали представники трьох фракцій – «Слуги народу», «Голосу» та «Батьківщини». Депутати мають розглянути його 29 жовтня. Я нагадаю, цими вихідними президент Зеленський відвідав Золоте на Донбасі, де зустрівся з ветеранами, учасниками акції «Останній блокпост». Розмова вийшла емоційною і викликала неоднозначну реакцію у суспільстві. Такі, бачите, дві підтеми, ми поговоримо і про ту, і про ту, але я думаю, що для добровольців, які 14-15, на початку 15-го року захищали кордони нашої країни на Донбасі, питання статусу, воно надважливе. Да? І те, з якими вони перепонами штовхувались і бюрократією для того, аби це якось оформити. І питання чому? Чому так довго це питання не було вирішено? Чому не можна було придумати цей механізм? У нас було 100 міністерств різних. Я, звичайно, так гіперболізую, але між тим. Чому, знаєте, це вічне питання. Я думаю, знайдуться як і суб'єктивні, так і об'єктивні обставини цьому. Питання, безперечно, необхідне і важливе, тим паче, що ми не повинні забувати людей, які виконували свій громадський обов'язок і обов'язок перед державою в найскладнішому певному моменту, 14-го і початку 15-го року. Безперечно, це є необхідним рішенням, законопроектом. Тут справді є дещо складніше і питання саме до процедури. Тому що ми розуміємо, що вже з 15-го року, коли різні добровольчі батальйони увійшли в структуру там чи ВСУ, чи МВС, чи Нацгвардії, звичайно, питання їхньої участі у бойових діях на сході України стають зрозумілими чисто з формальної точки зору. Тут є справді питання до механізму, наскільки будуть визначатися, хто долучався до волонтерського руху, до добровольчих батальйонів на початку 2014-го, точніше, 2014 на початку 2015 року. І наскільки будуть визначати, хто справді є, а хто людина, скажімо так, з дещо заниженою соціальною відповідальністю і, можливо, хочу отримати, не долучившись до цього процесу, якісь бонуси від держави. От хто нам точно зараз роз'яснить, з якими проблемами зіштовхувались добровольці? Так це Єгор Вигулярний, він ветеран антитерористичної операції на Донбасі. Добрий вам день, пане Ігоре. Доброго дня вам. Сьогодні Верховна Рада розглядає, на нашу думку, важливий дуже законопроект про надання статусу учасника бойових дій добровольцям.
Я б хотіла знати вашу думку, що ви думаєте з приводу цього проєкту закону, і як ви можете пояснити, чому тільки на шостий рік війни таку історію розглядають народні депутати? На жаль, у мене немає пояснення, чому на сьогоднішній день, аж на шостому році війни, впроваджують цей закон. Але в мене є інше пояснення в тому напрямку, що на сьогоднішній день учасник бойових дій і статус учасника бойових дій повинні отримати люди всі, які брали в руки зброю, захищали тим чи іншим шляхом свою державу. Незалежно від того, це доброволець чи ЗСУшник і так далі. Так. Питання в тому, що в 14-15 роках ми знаємо чудово, що з Майдану пішли люди добровільно в Національну гвардію тренуватися, да, чи підготовлюватись до бойових дій, до захисту держави. Ми знаємо, що багато добровольчих батальйонів пішли прямо на фронт захищати державу. Але чомусь от протягом таких років, вже майже 6 років скоро буде, да, а не визнаний статус учасника бойових дій доброволець. Це дуже нагальна проблема і дуже нагальне питання. Що пане, я підтримую? Да. Та, ну, ще розкажіть, наскільки я зрозумів, ви теж добровольцем пішли на війну? Кожна людина, яка у той період часу пішла, чи звернулася до військкомата, чи пішла у добровольчі загони, пішла добровільно захищати свою батьківщину. Ніхто примусово нікого не тягнув за, як говорять на мотузці, воювати і захищати свою батьківщину. Да, я також пішов добровільно, але я пішов у військкомат, попросився і поїхав на фронт. Угу. Ну, тут справедливості заради варто сказати, що дещо пізніше, якщо не помиляюсь, в 15-му році Рада внесла зміни у чинне законодавство, і чимало добровольців, які своїми, да, батальйонами і полками перейшли у склад ЗСУ, до прикладу, вони вже могли отримати ось цей статус, їм вже було легше, правильно? Так, да, я з вами погоджуюсь. Перейшли у Збройні Сили, чи під Міністерство внутрішніх справ, да, там, під Національну гвардію і так далі. Але ж питання не в тому. Питання в тому, що на сьогоднішній день багато залишається ветеранів, людей, учасників бойових дій, добровольців, яких не отримали статус, які отримали поранення, які отримали увіччя, які отримали... І навіть не можуть оформити не те, що інвалідності, не можуть оформити навіть якісь там пільгових для себе соціальних гарантій для того, щоб підтримувати свою сім'ю. Це дуже нагальне питання і дуже слушне, зараз порушується і приймається цей закон. Так, і, звичайно, пане Ігоре, наскільки серйозними, наскільки достатніми є та соціальна допомога, яку передбачає ось цей статус, да? Наскільки він полегшує життя сьогодні бійцю? Ну, я вам хочу сказати, що держава, як би держава там кому подобається, кому не подобається, але все-таки держава захищає нас статусів учасників бойових дій своїми соціальними гарантіями. Угу. Соціальними гарантіями ще потрібно керуватися. Я як фахівець у галузі, як фахівець в юридичному напрямку, я хочу сказати, що не знімає відповідальності, як ми говоримо, якщо ти не знаєш юридичної складової, да, законів. Треба користуватися ще законом, читати, вивчати його, правильно звертатися до кабінетів, правильно писати кудись звернення і так далі. Тому що на сьогоднішній день держава захищає нас як учасників бойових дій. Це пільгова категорія людей, яким відповідним чином категорія захищає, але її важко отримати, але вже якщо отримав, то воно легше, так я так розумію? Так, вони полегшують, звичайно, участь і життя самого учасника бойових дій. Тож я, як ветеран війни на Сході, також за 100% підтримую цей закон. Так, і якби бистріше прийняли цей закон і надали статус учасника бойових дій всім добровольцям. Ну, сьогодні це питання одне з перших у порядку денному Верховної Ради, тому я думаю, що десь з 10-ї години зможемо спостерігати за тим, як буде це голосування. Але буквально ще одне питання, пане Ігоре, і буду вас відпускати. Да. Дивіться, як впорядкувати оцей механізм надання цього статусу, тому що можуть бути ж і такі люди, знаєте, які насправді не були в АТО, але прийдуть, скажуть, от я був добровольцем, насправді там немає ніяк вам це довести, але я хотів би отримати цей статус і ці пільги. Ну, тут же теж треба убезпечитись від таких моментів.
Я з вами тут погоджуюсь 100%, але дивіться, яка в чому різниця між людиною, яка пішла добровільно в Збройні Сили України, там чи в службу, чи в Національну гвардію, і так далі, і так далі. І між добровольчим, людиною-добровольцем, яка пішла в Добробат. Питання в тому, що на сьогоднішній день потрібно зробити такий механізм і згуртувати всіх учасників бойових дій, які належним чином дадуть оцінку тому чи іншому, який отримуватиме вже на сьогоднішній день статус учасника бойових дій. Тому що кожного дня, кожного моменту якийсь боєць пересікався десь з якимсь бойцем. Так? Це допустимо, ті ж самі десантники із правим сектором, ті ж самі десантники із добробатовцями іншими, з азовцями, з морпіхами, з артилерією і так далі, і так далі. Всі люди, кожного десь хтось бачив. Але на сьогоднішній день є ще такі командири батальйонів добровольчих, які відповідним чином можуть сказати, що це мій боєць. Він проходив службу, він воював там-то, він був-то там-то. У кожному підрозділі є свої командири, у кожному підрозділі є своя людина, яка відповідним чином може підтвердити те чи інше. Тому що в Збройних силах це було поставлено, ну, якби на порядок такий, що визначається письмово і зазначалося записом військовий квиток і так далі, і так далі. А от добровольчі батальйони повинні самі, от командири, ті люди, які приймали безпосередньо і вели хлопців у бій, вони повинні створити от такий механізм і залучити всіх, не тільки добровольців, а всіх людей, які пересікалися на фронті в тому чи іншому напрямку. А ми знаємо, що 14-15 рік це Іловайськ, Дебальцево, Безліч, да, Савур-Могила і так далі, і так далі. Люди пересікалися скрізь і можуть визначити. І та людина, яка нахабно чи незграбно, або вибачте на слові, нагло хоче влізти у статус учасника бойових дій, який не має відношення абсолютно до цього ніякого, от таких людей треба пресікати, ставити на порядок денний, створювати ті ж самі ради ветеранів, ті ж самі обговорювання, ті ж там проходити ту саму процедуру, і потім звичайним чином надавати учасника бойових дій, підтримувати і говорити, що ця людина от відповідає дійсності такому статусу. Пане Ігоре, дякую вам за вашу оцінку і за ваші думки, що поділились з нами і доєднались. Ігор Вигулярний, ветеран антитерористичної операції на Донбасі, доєднувся до нашої розмови. Чи можна буде вирішити, пане Ярославе, цей механізм, просто опираючись на те, що всі тоді один одного знали? Тут все рівно буде складно. Я розумію, про що говорить пан Єгор, бо справді, яка людина перебувала, вони пам'ятають один одного, але ми розуміємо, що тут буде складна робота для державних структур, щоб перевірити дуже всі складно. Ці контакти, це раз. Плюс з чисто із української практики ми бачили, коли діти високопосадовців, які, можливо, були, а можливо, формально не були, мають цей статус учасника. Так. І ми можемо тільки уявляти, чи справді вони були чи ні, бо чисто документально підтверджено, чисто по людям, інколи людей знаходять, які підтверджують, що вони були, це раз. По-друге, ми маємо, вже мається на увазі після 15-16 року практику, коли якийсь держслужбовець виїжджає на день-два, повертається і отримує статус. Тобто формально його теж можуть пам'ятати, що він там був. Тобто тут безперечно можна погодитися з паном Єгором, що повинна бути дуже така, знаєте, тісна кооперація і комунікація органів державної влади з представниками добровольчих батальйонів. І лише, знаєте, в такій комплексній перевірці кожного кандидата. І тут, знаєте, напевно, дуже важко буде виробити повністю автоматизовану систему, яка дозволяє чітко визначити так, ні. Тут, скоріше за все, під кожний випадок прийдеться розглядати окремо. І, звичайно, в такому випадку сама ця перевірка і надання статусу може розтягнутися на роки. Ну, але між тим, робота нехай буде і важка, але добре, якби вона розпочалася. Бо це те, про що ми говорили, що на шостий рік війни, ну, це питання ще не впорядковане. Будемо спостерігати за тим, вже скоро 10-та, і, наскільки ми розуміємо, справді це питання буде першим. Будемо слідкувати, ви слідкуйте разом з нами. Ми ще одну тему встигаємо обговорити. 300 мільйонів гривень на доступне житло для майже тисячі сімей. Такі результати виїзного засідання уряду в Маріуполі опублікував у Фейсбукові прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Йдеться про фінансування будівництва житла у передмісті Києва, Львова, Одеси та Харкова для майже тисячі сімей, серед яких 200 – це родини ветеранів АТО. Прем'єр також повідомив, що Україна приєднається до декларації про безпеку шкіл, особливо на прифронтових територіях.
посилить безпеку мореплавства в акваторії Азовського моря та поглибить співпрацю з НАТО. Окрім того, на виїзному засіданні уряду розв'язали деякі кадрові питання. А сьогодні до Маріуполя приїздить і президент України Володимир Зеленський. Він відвідає перший інвестиційний форум «Rethink Invest in Ukraine», який започаткували саме з його ініціативи. Раніше прем'єр-міністр України повідомив, що форум відвідає 50 представників міжнародних та українських інвестиційних фондів, компаній, донорських організацій і міжнародних фінансових корпорацій. Гончарук також розповів, чому для заходу обрали саме Маріуполь. Послухаємо. Чому ми обрали для такої важливої події саме Маріуполь? Тому що Маріуполь – символічне місто для України. Це місто, яке знало, що таке окупація. Воно жило в темряві, яку вона принесла. Маріуполь виборов свободу і почав складний шлях від відновлення до розвитку. Це важливий символ того, як може відродитися Україна. Ми запускаємо маріупольський ефект. Ефект відродження України. Давайте зробимо це разом. До зустрічі в Маріуполі. Тим часом жителі Маріуполя неабияк зраділи приїзду до міста перших осіб держави. Адже напередодні металургійний комбінат олігарха Ріната Ахметова зупинив шкідливі викиди у повітря. Як повідомляють у соцмережах екологічні активісти, це стало вже тенденцією. Перед візитами до міста обласного чи державного керівництва для гарної картинки металургійні гіганти зупиняють частину виробництва і викиди. При цьому буквально минулого тижня місцеві публікували у соціальних мережах резючі фото того, як Маріуполь потопає в тумані, змішаному зі шкідливими сполуками. Ну і давайте доєднаємо до нашої розмови Петра Андрющенка. Він представник партії «Сила людей» у Маріуполі. І безпосередньо з ним поспілкуємось про те, як місто готується до візиту таких поважних чиновників. Добрий день вам, пане Петре. Доброго дня. Що, і справді у вас місто навіть, так знаєте, готується активно, що навіть чисте повітря сьогодні включили? Вчора, ну так, чисте повітря включено, але завдяки нашим повідомленням, мабуть, заводи вирішили не псувати картинку і працюють в штатному режимі. Mm-hmm. Тому повітря, як завжди, у нас пахуче, його дуже гарно бачити, і воно дуже чисто. А щодо цієї інформації, що зупинились на ремонт до мені-печі Азовсталю, наскільки це відповідає дійсності і чому це пов'язується саме з приїздом президента? Ну, тому що дважди два, завжди чотири, мабуть. Дійсно, деякі печі зупинено ще раніше до мені, але останні зупинили якраз напередодні початку форуму, враховуючи, хто є організатором та спонсором форуму, ну, це не дивно. Угу. Пане Петре, ну, а загалом, наскільки критична ситуація сьогодні з забрудненням? Чи планується якийсь сьогодні мітинг, акція, аби звернути увагу найвищого керівництва країни на проблематику, від якої страждають маріупільці вже не рік? Так, дійсно, прямо готуємо акцію, яку будемо проводити в місті проведення, для міста проведення, для того, щоб черговий раз звернути увагу на ту екологічну проблему, яка є в Маріуполі. Я просто знаю, що вам не вдалося, ну там ні журналістам багатьом, акредитуватись на цей форум. Так, це дійсно правда. Це пов'язано з тим, що автором і спонсором форуму є структури Ріната Ахметова. І для складання гарної картини не відповідати на незручні запитання. І ми так вважаємо, що таким чином легалізується черговий раз вплив Ахметова на Донеччину. Але вже як міцената і спонсор. Тому це комплексна акція, яка буде пов'язана з екологією, з впливом Ахметова і зі зверненням до президента та кабінету міністрів для того, щоб уникнути такого впливу і деолігархізація врешті-решт розпочала. Так. І ну і останнє питання. Як би ви оцінили державну політику? Алло, пане Петре, як би ви оцінили державну політику щодо вирішення цієї проблеми за останні роки? Ну, чи були принаймні спроби якось вирішити ці питання? Ну, насправді ніякої державної політики з вирішення цього питання немає. Ані при екс-президенті, ані при нинішньому президенті, ні при тому парламенті, ні при нинішньому. Нам якісь роблять симулякри, начебто якоїсь боротьби за екологію, а насправді нічого не відбувається.
Угу. Тобто стан тільки погіршується і всі проблеми забовтуються, якісь безкінечні там круглі столи, наради, але дійсно якихось дієвих заходів щодо ефективного моніторингу або до відповідальності забруднювача такого це дійсно не відбувається. У нас ситуація погіршується з року в рік. Так, оце є результат. Ну, будемо бачити, чи зміниться щось після візиту президента. Я думаю, що будемо тримати з вами зв'язок, ще зв'яжемось і поговоримо. Дякую, що доєдналися. Петро Андрющенко, дякую, представник партії «Сила людей» у Маріуполі, доєднувався до нашої розмови. І давайте послухаємо Ірину Верещук, народну депутатку, фракція «Слуга народу» в кулуарах. Коли ми бачили почасту такі журналістські розслідування щодо торгівлі з сепаратистськими утвореннями, щодо контрабанди, ви знаєте, там було дуже багато розслідувань, і ми чули в суспільстві, що, напевно, хтось наживається на війні. Ми чули про розкрадання в «Укроборонпромі», ми чули про те, що хтось постачає неякісне озброєння або, навпаки, блокує якісне озброєння. Ну, ми не будемо зараз повторювати тих всіх речей, які ми справді обговорювали вже 2 чи 3 роки поспіль останні. Зрозуміло, що на сьогодні сказати, що війна вигідна Україні, фактично неможливо. Ви бачите, які зусилля, напевно, надзусилля робить і прикладає президент Зеленський, аби сьогодні зупинити війну. Щось вам відомо, чи ведеться вже робота над новим документом з приводу особливого статусу Донбасу, бо ми знаємо, що той, який вже діє, добігає кінця, власне, його сила. Президент говорив, що це саме буде парламент цим займатися. Можливо, вже є якісь думки, щось обговорюєте? Ну, ви бачили, минулий тиждень був тиждень в округах, і, власне, комітет відповідний під головуванням пана Лубінця і представників з різних фракцій відвідував зону розведення, був у Щасті, був у Маріуполі, в інших містах, де, власне, напрацьовували, напевно, алгоритм або дорожню карту, бодай би на тактичному рівні, яка би потім могла слягти в основу, бо це саме дійсно парламентська робота і передовсім робота даного комітету. Тим не менше, на сьогодні мені невідомо, чи ведеться така законотворча робота щодо даного законопроекту. Я сподівалася, що все-таки ми приступимо до такого законопроекту у випадку після зустрічі у нормандському форматі. Така зустріч відкладається, і це мусить бути рішення президента Зеленського, як ми діємо в такій ситуації. Соціальних гарантій для добровольців. Сьогодні цей законопроект на порядку денному. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше. Так, це закон 2045-1. От я вам дуже дякую, що ви нам зараз мені пригадали саме про цей законопроект. От вам реальність у дії, коли одні говорять, що вони захищають ветеранів, захищають добровольців, волають і записують якісь ролики. 14 жовтня президент Зеленський зустрічається з ветеранами, з добровольцями, з організаціями, з асоціаціями, з матерями і так далі. Говорять про статус добровольців, говорить про їхній соціальний захист. Минає 10 днів, і ми сьогодні вносимо до парламенту законопроект, який визначає статус добровольця, дає їм статус учасника бойових дій, визначає спосіб набуття такого учасника, а також соціальні гарантії, прирівняні до учасника бойових дій. 10 днів треба було лише для того, аби від першої зустрічі з добровольцями, умовно, внести законопроект як невідкладний, і ми сьогодні в першому читанні будемо голосувати. У мене питання до тих, хто сьогодні хоче, я перепрошую за таке різке слово, приватизувати ветеранський рух. У мене питання до пана Порошенка. Вам що заважало 5 років прирівняти добровольців до учасника бойових дій, дати їм соціальні гарантії? А добровольці не хочуть спитати, як так сталося, що нам треба 10 днів, а іншим 5 років не вистачало, які сьогодні говорять, що там хтось не так себе повів. А може будемо дивитись на дії? Давайте будемо дивитись на те, що є реальними діями. Якщо все буде добре, то буквально до кінця року ці люди отримають статус і не будуть відчувати себе ображеними, бо вони проливали кров пліч-опліч з військовослужбовцями Збройних сил, Національної поліції. От, будь ласка, я прочитала, це простий законопроект. Навіть якщо, наприклад, бо це були буремні часи, і тоді, напевно, не велося, знаєте, формальних таких
картотек і так далі. Якщо є 2-3 свідки, які є учасниками бойових дій, або командир, з якими разом воювали добровольці, нотаріально посвідчує свої свідчення, і цього достатньо, аби визнати добровольця учасником бойових дій. Я вважаю, що це дуже спрощена процедура, вона є правильною, і якомога швидше захистити тих людей і дати їм відчуття гідності і поваги від своєї держави. Чому ви думаєте, що до кінця року вони зможуть отримати, а не раніше, і які саме гарантії вони затримають за цим законом? Я попросту реаліст. Сьогодні перше читання, скорочений розгляд – це 7 днів, потім ще йде підписання, потім йде опублікування, а потім введення в дію. Бачачи, яка бюрократія, а сьогодні уже практично листопад, я думаю, що це буде до кінця року. Залишився місяць-два. Які гарантії? Які гарантії? Я ж кажу, це ті добровольці, які у 14-15 роках не перебували у лавах Збройних сил чи Нацполіції, а були у добровольчих батальйонах і воювали разом в зоні проведення тоді ще, як це називалось правильно, зараз ООС, а тоді АТО, в зоні проведення АТО. Власне, що ще потрібно для отримання УБД, окрім із двох цих свідків? Тобто, в чому? І все, там є... Вони пишуть заяву, що вони бачили, так чи що? Так, вони кажуть, що вони дійсно перебували, вони дійсно воювали, або це командир частини, командир батальйону, або це люди, які є учасниками бойових дій і свідчать про те, що ті люди воювали пліч-о-пліч з ними. Навіть попри те, що ті люди свідки теж там не вступили до лав ССУ, Нацполіції, Нацгвардії, так? Ні. Це ті, хто вже є. Повертаємось до студії, мали можливість почути Ірину Верещук, вона народний депутат від фракції «Слуги народу», буквально 5 секунд. Пане Ярославе, ну які ваші сподівання від цього пленарного дня? Очевидно, буде гаряче. Гаряче, безперечно, є важливі питання, які повинні розглядатися, і нарешті вони будуть розглянуті. А щодо результативності тих рішень, які будуть сьогодні прийняті, ну, побачимо дещо згодом. Про результати поговоримо вже ввечері, наступного про те, що разу, голосують да. День. Дякую дуже, що завітали до нашої студії. Нагадаю, гостем був Ярослав Телешун, він кандидат політичних наук. Не перемикайте, зустрінемось за 15 хвилин. Поки новини. We'll be right back.